Ужгород першим в області розпочав грітися. Заклади охорони здоров'я, освіти, культури та соціального захисту населення Ужгорода офіційно розпочали опалювальний сезон ще на минулому тижні. У зв'язку з пониженням середньодобової температури 14 жовтня я скликав позачергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради, де ми розпочали на цьому засіданні, дали старт опалювального сезону в місті Ужгород. У нас на сьогоднішній день працює 45 модульних котелень, це в закладах освіти, це садочки і дошкільні навчальні заклади. Серед них 5 працюють на твердому паливі, 40 працюють на природньому газу. Сьогодні вони всі працюють, за виключенням одної котельні, це 6-та школа і 26-й садочок. Ми перенесли там котельню, але в зв'язку з тим, що певний період, означається, вони проплачували кошти, тому підрядник зараз заплатив свої кошти і найближчим часом ця котельня запрацює в повному. Це котельня на вулиці Івана Коршицького. Працює на палетах і забезпечує теплом лікарню з невідкладних станів та екстреної медичної допомоги, перинатальний центр і поліклініку в Ужгороді. Минулого тижня котельня розпочала свою роботу. Підготовку до опалювального сезону розпочали ще на початку осені. Було проведено гідравлічні випробування, було поремонтовано обладнання котлів і обладнання котелень, насоси. На даний момент температурний режим є різний, це від 23 до 18 градусів, але є пологовий будинок, є операційні, є родильні зандли, є палати загального користування, є поліклінічне відділення. Але взагалі вимога одна – це комфорт пацієнта. Якщо пацієнт десь... З огляду на можливі перебої з електропостачанням, організовано резервне живлення. Встановлено генератори, щоб забезпечити безперебійну роботу на випадок екстрених ситуацій. Також 22 громади Закарпаття проінформували облдержадміністрацію про початок опалювального сезону. Коли закінчиться опалювальний сезон, то зразу починається підготовка до іншого опалювального сезону. Всі, основне, що... Це перевірка котелень до роботи. Це все проводиться не за один місяць, це проходить ціле літо. Наразі всі готові. Всі готові, технологічно всі готові. Можливо, якісь нюанси можуть виникнути вже під час проходження опалювального сезону. Але всі, як кажуть, господарі готові до того, підготовлено відповідно матеріальні там резерви, які необхідно в разі чогось. Ну, а власне рішення про включення опалення приймають на місцевому рівні і залежить від погодних умов. Головним критерієм є середньодобова температура, якщо протягом 3 днів поспіль вона не перевищує 8 градусів Цельсія.